Що це за дрони? Чи йдеться про масове застосування їх? Про все це розпитаю Анатолія Храпчинського, заступника гендиректора компанії із виробництва засобів РЕБ, експерта з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Ну, власне, перше запитання я вже майже озвучив. Оці отруйні дрони, розкажіть про них, в чому їх небезпека? Чи стане їх використання масовим, на вашу думку? Давайте зауважимо, що ворог використовує ці дрони масово на лінії боєзіткнення, тобто він використовує цей іританіт або інші суміші, які викликають подразнення очей, можуть приводити до опіків дихальних шляхів. І це дуже часто відбувається, коли ворог б'є FPV-дронами, ударними FPV-дронами, навіть без вибухової частини, але з такими елементами, які призводять до небезпечно, тобто наслідків для наших військових на лінії боєзіткнення. Знов таки, давайте зауважимо, що ворог постійно модернізує, намагається вдосконалити деякі засоби ураження, які можуть долітати до тилових міст. Тобто ми кажемо про дрони типу «Шахед», «Гербер», «Пародія». Це спроба змінити корисне навантаження, не тільки використовувати ті типи фугасних, уламково-фугасних, термобаричних боєприпасів, а додатково використовувати вільні місця в дроні для того, щоб використовувати і або хімічну речовину, або, наприклад, з вибуховими елементами, що детонують часом. Тобто ми тут кажемо про те, що в принципі це не ввійшло в постійне застосування, якщо ми кажемо про тилові міста, але небезпека в будь-якому випадку існує, тому що ми маємо справу з терористами, а терорист використовує усі можливі засоби для того, щоб якомога більше нанести шкоди цивільному населенню, будь-кому. Угу. Також росіяни, ми бачимо, що експериментують із тактикою. Зокрема, можуть на одне місце якесь пускати багато дронів одразу. Як ви думаєте, якою може бути ефективна відповідь на це? Як можна захиститися від такої тактики? І, взагалі, реагувати, як правильно на зміни тактики? Україна стала першою країною у світі, яка отримала ешелон протидії протиповітряної оборони, який саме бореться з ударними безпілотниками. Тому що навіть ізраїльська система протиповітряної оборони не має такої системи, яка вибудована в Україні. Але знов-таки давайте зауважимо, що те, що ми будуємо, це власноруч, і це стикання з новими загрозами, які використовуються ворогом. Знов-таки, ця тактика стала можливою за рахунок збільшення кількості виробничих потужностей ворога. Тобто ми кажемо про те, що ворог суттєво збільшував кількість виробляємих ударних безпілотників типу «Шахед», «Пародія» або ті ж самі «Гербери». І це дозволяє йому використовувати тактику масованих обстрілів по одній ділянці, тобто використовуючи, наприклад, одну ціль і заходячи на неї з декількох напрямків, що ускладнює перехоплення таких цілей, наприклад, мобільно-вогневими групами, якщо захист об'єкту відбувається або там певного сектора однієї мобільно-вогневої групи. Тому самим якісним протидією це було би автоматизація цих процесів. Наразі ми бачимо вже використання певних видів безпілотників, зенитних дронів. Це і мультикоптерні, і крилоподібні засоби, які перехоплюють розвідувальні дрони. І вже є перше застосування проти ударних безпілотників типу «Шахед» або інших, які навантажують нашу протиповітряну оборону. Тому питання з масштабування з нашого боку ці автоматизації і автоматизації цих процесів, тому що головною перевагою є технологічність, а технологічність – це коли певні сектори захищають дрони, і у разі загрози, наприклад, ударних дронів автоматично вилітають, захоплюють ціль і знищують її в автоматичному режимі. Тобто ми кажемо про те, що треба зменшувати кількість особового складу, залученого як пілотів, так і інженерів, які залучені до захисту, наприклад, певних секторів, тому що не вистачає особового складу. Ми це бачимо по тому, як відбуваються атаки з боку ворога. Тому нам не вистачає особового складу, треба казати про автоматизацію процесів. За рахунок чого? За рахунок автоматичних рішень. Є певні напрямки, є певні компанії приватні, які в цьому напрямку працюють. В нас є деякі рішення щодо перехоплення, автоматичного захоплення
Ми потребуємо насправді збільшення засобів радіолокації, які б дозволили нам бути більш точнішими і контролювати повітряний простір якісніше, тому що знов таки давайте зауважимо, що в даному випадку, якщо ми маємо справу з протидією ударними безпілотниками, то нам потрібна система маловисотного радіолокаційного поля. Тобто ми кажемо про те, що класична система радіолокації, які працюють на висотах понад 500 метрів і бачать на відстань до 600-400 кілометрів. В нашому випадку, якщо ми маємо справу з цілями, які йдуть на висотах менше 500 метрів, нам потрібно більше засобів радіолокації, тому що вони активно працюють на відстанях до 70 кілометрів. Тобто це значно потребує збільшення таких засобів, які допомогли нам виявляти ці дрони. Тому автоматизація процесів, збільшення засобів ураження автоматичних зенитних дронів, можливо, розробка, і вже є певні розробки приватних таких компаній, малих зенитних ракет, які б дозволили нам вдосконалити нашу систему і відпрацьовувати автоматично. Давайте не забувати, що зараз нещодавно було представлено силами безпілотних систем українська розробка лазерної зброї. Тризуб – це теж є ефективним рішенням в протидії саме такої загрози. А які зараз є головні виклики на шляху до масштабування всіх цих розробок, про які ви сказали, дронів-перехоплювачів, радіолокаційних систем, тих же лазерів? На нещодавному відкритій конференції президент України зазначив, що українські компанії завантажені лише на 60%. Я би зауважив, що 40% це закривається за рахунок держави, за рахунок таких ініціатив, як данська формула, італійська формула. 20% це те, що закуповують волонтери, закуповують безпосередньо самостійно військові. І я би зауважив, що насправді основним викликом, який зараз є, це те, що в Україні стало насправді дуже велика кількість приватних компаній, які займаються виробництвом зброї, але і ці компанії стали, які потребують більш правильних правил роботи. І зараз, щоправда, йде робота над створенням нового закону, який би керував ОПК. Але тим не менш, давайте зауважимо, що потрібна інституція, яка би аналізувала будь-які озброєння, які використовуються нашими військовими, прогнозувала подальший розвиток цієї галузі і формувала би потреби, тому що це є важливим елементом, тому що велика кількість компаній зараз розробляє велика кількість різноманітного озброєння, і деякі компанії можуть повторити шляхи інших компаній. А тут треба казати про створення інституції, яка би дозволила нам би аналізувати, прогнозувати і створювати потребу. Це покращило б навпаки розуміння, як використовувати деякі види озброєння, і в подальшому стало б якісним інструментом, який ми могли б запропонувати для європейських країн в обмін на інші технології. Тобто ми кажемо про тактику застосування сукупності, наприклад, наземних роботизованих комплексів, безпілотних авіаційних систем, засобів радіоелектронної боротьби, щоб все це працювало в комплексі і давало потрібний результат, при якому ми зменшуємо кількість особового складу на лінії бойового зіткнення до нуля. Пане Анатолію, дуже дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, з нами був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації.